А от на дорозі, що сполучає Харків із Богодуховом, знаки мали стояти кожні 5 метрів. Тут ніхто нікуди не поспішає і не обганяє, бо розігнатися просто не може. Ремонтників тут бачать постійно, та от результату з того мало, бо наліплені латки відпадають ще до перших морозів та снігопадів. Шляховики кажуть, то така супертехнологія. Ну, от такі ями. Отакої глибини, отакої ширини. Не об'їхати. Не об'їхати, не обійти. Це дорога, що сполучає Харків та Зміїв, а саме її ділянка, яка проходить центром Безлюдівки. Трафік тут доволі насичений, але водії їдуть дуже повільно, бо ніхто не хоче опинитися ось у цих вибоїнах. Вообще тут частенько бывает такое, что даже колеса отрываются в машине на ямку. А можно даже днем туда въехать, если встречная сторона объезжает эту яму, они заезжают даже к тебе на полосу. Ходовая страдает обычно, такое. Колеса пробиваются. Такое. Часто в ремонте бывает через такую дорогу? Да, постоянно. Місцеві кажуть, ями стали глибшими, щойно зійшов сніг, а з ним і торішні латки. Тут проблема кожен рік постійно. Разом зі снігом сходить асфальт. І от нещодавно шляховики знову взялися латати дорогу. Це не ремонт. Є технології, асфальт повинен кластися гарячим, а не в калюжу, в місті з багном, з льодом. Робітники не говірки, але запевняють, все відповідає вже відпрацьовані руками технології ямкозабивання. Ну, ви норм дотримуєтесь яких? Так, звичайно, ми просушуємо дані норми. А є якісь норми для ямкового ремонту, як гадаєте? Я ще раз повторюю, всі питання до служби автомобільних доріг. Але у службі автомобільних доріг на наші запитання не відповіли, тож чергова порція латок кардинально ситуацію не змінить і просто перетворить цю ділянку з поля вибоїн на полігон горбовин.